бау, бау, бау. 45-й тут. Подумай, коли ти є сильнішим, коли ти віриш в себе, чи в тебе вірять інші. Тоді, тоді віра стає міцніша, коли тебе самого одного не залишить. Проаналізуй, про що граф пише, я відчув на собі дані привілеї. Тоді як багато осіб вірили в ідеї, в ті плани, які тепер їм по барабану. Здібності, які були мені дані, я реалізую рано чи пізно. Дійсно, в житті буває різне, мусиш бути готовий до усього. Я йду далі і не змінивши дорогу, коли знав, чого хотів, так і тепер. 45-й не помер, що скажеш, сер? Безнадійності вакуум на ще не шер. Чернівецький рап грав, грає, буде грати. Я дав слово і буду його тримати. Можеш заздрити, можеш засирати, нам на це насрати. 8 років для мене багато що значить. Чистого хардкору всі це бачать. Ми не зрадили принципам жанру. Все, що було зроблено, було немарно. Потроху вперед, як потяг товарний. Іначе метро, я під землею. З цією культурою, тілом і душею, тілом і душею. Як ми тобі тепер, 45-й не помер. Що скажеш, сер? Як ми тобі тепер, як ми тобі тепер, 45-й не помер. Що скажеш, сер? Як ми тобі тепер, як ми тобі тепер, 45-й не помер. Що скажеш, сер? Як ми тобі тепер, як ми тобі тепер, 45-й не помер. Що скажеш, сер? Як ми тобі тепер, як ми тобі тепер, 45-й не помер. Що скажеш, сер? Як ми тобі тепер, як ми тобі тепер, 45-й не помер. Який рік байдуже, дідусі майже вже нуж, бо грайже вже мінус. Наші ще в тому столітті починали ми. Спочатку піші ніби ти шукали, касети були. І по дитячому запалом куплети плули. Далі диски, треки в списки, потім флехи. Наші треки з інтернету, в поїдеки, все по-дорослому. Зі словами гострими, маємо досвід ми. Просять у гості нас, наші скоро їдемо у новий простір. Нові зв'язки, який рік поспіль, без зайвої злості. В очах із лоском підіймаєм тости, а завтра знову взриваєм. Ти навіть не знаєш, де ми всі буваємо. Ми самі не знаємо, де ми будемо завтра. Що з нами є, а? За нами є правда, за нами є натовп. У нас є надія, робимо, що вміємо. Не сидимо, ми діємо. І ти маєш можливість все це відчути, все це побачити, все це почути. Свідком історії бути, як ми тобі тепер. Як ми тобі тепер, 45-й не помер. Що скажеш, сер? Як ми тобі тепер, як ми тобі тепер, 45-й не помер. Що скажеш, сер? Як ми тобі тепер, як ми тобі тепер, 45-й не помер. Що скажеш, сер? Як ми тобі тепер, як ми тобі тепер, 45-й не помер. Що скажеш, сер? Як ми тобі тепер, як ми тобі тепер, 45-й не помер. Що скажеш, сер? Як ми тобі тепер, як ми тобі тепер, 45-й не помер. Що скажеш, сер? Як ми тобі тепер, як ми тобі тепер, 45-й не помер. Як ми тобі тепер, 45-й не помер. Як ми тобі тепер, що ж скажеш, сер? Як ми тобі тепер, що скажеш, сер? Йоу, репрезент, репрезент. Репрезент, репрезент. Буковинський стиль. Йоу, Чернівці, йоу.